Так, на нашу студію завітала Лілія Бондаренко, письменниця, переможниця всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». Доброго ранку вам. Доброго ранку. І прийшла не просто така зі смаколиками, як завжди, от наша, ми її вже знаємо, пам'ятаю, з Великодня, от до Великодня приходили, все ж показали, яка майстриня, яка господиня. Дякуємо вам за такий подарунок смачний, до того ж ранку. Подарунок до дня народження. Так, це ще й за, всі пам'ятають, що нам було 3 рочки, нашій редакції 3 роки, ось це такий подаруночок, думаю, поділюся в редакції. Дякую вам. Ну, а тепер давайте перейдемо все ж. Хочу привітати вас із з вашим святом, бо ви, день книги авторського права, ви все ж до нього відноситесь. Вітаю вас причетні, цим святом. Так, причетні. Отже, знаю, що ви презентуєте книгу. Це завтра вже буде презентація. Так, це буде завтра, 24 числа, о 16:00 в приміщенні зали бібліотеки Кропивницького. Ця презентація, вона проходить у рамках нашого обласного конкурсу так. «Миколаївська книга року». Так, давайте трошки детальніше про цей сам конкурс. Цей конкурс, він уже у нас 16 років триває. Перша книга, яка от якраз стала от номінантом «Коронації слова», вона була лауреатом 5-го обласного конкурсу і стала у номінації «Дебют року». А друга книга, психологічний роман, вона вже стала номінантом у конкурсі «Кращий прозовий твір року». Так що, ну, своєрідна така от приємна новина. Слухайте, вітаю вас. Дякую. Отже, друга книга. Зараз я прочитаю її назву. Це «Вендета у форматі 3D». Так. Така цікава назва. Давайте трошки поділимося з глядачами. Що, який сюжет, як там розкриваються герої? От вам слово. Ну, от ви знаєте, якщо так от брати до сьогоднішньої дати, 23 квітня, чи от Всесвітній день книги і авторського права, це було започатковано в 1995 році з метою пропаганди книги і людей, які причетні до її створення. Тому що саме книга, вона є носієм первинної інформації, і як оце не дивно, у світі сучасних технологій вона є єдиним таким надійним джерелом її збереження. Тому що завдяки книгі ми дізнаємося про не тільки про свій народ, але дізнаємося про народи інші, їхні традиції, культуру, звичаї. Тому така от самореалізація в книгі. «Вендета» у форматі 3D, вона також про традиції, звичаї саме нашого українського народу, нашу ментальність, і в першу чергу це ментальність саме жінки. Незважаючи на таку ось провокативну, епатажну назву «Вендета», основна ідея і основний такий от посил книги – це доброта врятує світ. Це, я думаю, постійно так для всіх. І краса, і доброта – всі врятують світ. Так, тому що світ потрібно рятувати. Угу. Може трошки, як виникла ідея написати, як складалася робота при написанні? Робота, ідея, вона завжди у письменника в голові є маса ідей, тільки потрібен час, місць для реалізації, тому що письменник – це не та от людина, яка має таку, знаєте, стабільний оклад і місце своєї роботи. Тому що якщо от такі звужені рамки, то письменник, можливо, нічого не напише. А коли приходить там натхнення, ідея, треба от знаходити той час і писати. Книга писалася дуже легко, дуже швидко. Я завжди от люблю і читати, і вимагаю від себе особисто, щоб книга, вона, знаєте, так от її читаєш, ніби бачиш перед собою таке от біле розстелене полотно, без, щоб можна було йти думкою і не зачепитися, не впасти. Якщо я сама от особисто читаю, і мені це все приємно, легко, тоді от книга буде мати от, ну от, такі, знаєте, приємні відгуки у читачів. Я зрозуміла, чому мені інколи важко читати. То я десь просто думками зачеплююсь і не можу йти далі. Слухайте, треба буде, коли ж буде презентація, скільки примірників вже готується, і як взагалі захищала авторське право? Тому що, я думаю, це актуальна тема для всіх. Ви знаєте, я дізнавалася про інформацію, як захистити і взагалі от претендувати на право власної книги. Так. Навіть у рукописі. Ну, напевно, все ж таки якось ми так живемо, що оте авось. Авось це буде так у нас добре, ніхто не відніме нашу ідею, ніхто не відніме рукопис, і тим більше не буде претендувати саме на книгу. Тому єдине, я от вважаю для себе поки що авторське право – це готова книга.
вже все, вона є підписаною, в неї видавництво її також запатентувало. І ось це для мене є якраз авторське право. Клас. Так, давайте нагадаємо ще раз, коли презентація, і трошки поговоримо все ж про конкурс «Миколаївська книга». Скільки він ще буде тривати, чи вже закінчився? Ні, він не закінчився. Він ще триває, так? Так, він ще триває. Угу. 24 квітня презентація у мене. Це таки буде останній уже день, коли миколаївські видавництва, миколаївські письменники, вони представляють свої книги, своє творіння загальній публіці. А у 25 квітня це вже буде така, знаєте, своєрідна червона доріжка у нашому місті. Ну, так просто воно дуже гарно звучить. В бібліотеці Кропивницького будуть запрошені гості, письменники, видавництва. І всі ми будемо насолоджувати саме ось такою миколаївською книгою. Тому 25 квітня у бібліотеці Кропивницького якраз на 3 годину відбудеться така от урочисте нагородження переможців. Треба завітати. Я думаю, всі запам'ятали, у якій годині, виділіть собі годинку і прийдіть, бо це дійсно цікаво і, я думаю, дуже красиво. Дуже красиво, дуже цікаво. От ми з донькою відвідали презентацію дитячої книги Тетяни Свірської. Ми отримали масу задоволення. Там були дітки, ну, нам 6 років, ми дивилися із захопленням. І я, ви знаєте, це такий був от своєрідний місточок у минуле. Я повернулася в дитинство, тому що діти завжди мріють вирости. Типу, якнайшвидше. А коли вони стали дорослими, можливості повернутися в дитинство вже немає. Я повернулася в дитинство. Я з захоплення слухала уривки з цієї книги. Я дивилася виставу лялькового театру, яку самі дітки поставили. Це було просто чудово. Тому, якщо ви маєте таку от можливість, чи в інтернеті, чи просто від знайомих дізнатися якраз афішу цих презентацій, ви приходьте, тому що долучитися до високого, побачити письменника, поспілкувати, отримати книгу з автографом. Ну, от для мене особисто це таке от велике щастя. Я думаю, що щастя це буде для всіх наших і городян, і гостей міста побачити, долучитися. До того ж, з дитинства треба вже прививати дітям любов до книги, щоб вони розуміли і бачили те слово, чули його, так, і долучалися до прекрасного. Так, дітки були дуже на цій презентації такі от гарні, освічені, допитливі, цікаві. Ми от вже виходили з бібліотеки, от наша Софія, вона каже, можна, давай запишемося. І навіть ми записалися, теж такий був своєрідний от поступ у її розвитку. Ми записалися, ми взяли книгу, і ми от хвалилися всім, де ми були, що ми робили, кого ми бачили. Тому це дуже так от гарно, що в нас є така можливість у нашого міста, фінансова можливість в першу чергу, створити такий от грандіозний проект. І хочу так сказати, що у 2001 році було започатковано всесвітню столицю книги. Кожного року, починаючи з цієї дати, визначається такими от поважним журі місто, якому присуджується місто книги, столиця книги. Я так сподіваюся, що наше місто Миколаїв буде також повинно воно увійти до цієї такої когорти визначних міст. Це круто. Дякую вам. Бажаю вам успіху завтра на презентації. Можливо, натхнення на наступні книги. Ми вже чекаємо презентації наступних, але завтра обов'язково завітайте, бо, я думаю, буде цікаво поринути у жіночі такий світ. У жіночу долю. Да, у жіночу долю. Буде цікаво насолоджуватись книгою. Нагадую, Лілія Бондаренко, письменниця, переможниця всеукраїнського конкурсу «Коронація слова», була сьогодні у нас в гостях. Дякую вам, що завітали, поділилися з нами. А ви швиденько збирайтеся, виділяйтеся, плануйте свій день так, щоб потрапити все ж і на конкурс, і на презентацію книги. Так, тому що це буде цікаво і буде гарно. Дякую вам.